Юні друзі, пропонуємо ознайомитися з новими книгами, які надійшли до Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова. Приготуйтеся поринути у світ, що захоплює історіями, неймовірними пригодами та яскравими образами. Детективи, фентезі, комікси – кожен з вас знайде для себе щось цікаве. Хочете дізнатися про круту серію книг, яка з перших сторінок зачарує та перенесе у дивовижний світ? Тоді давайте поговоримо про серію книг «Лунастри». Це створена талановитою українською письменницею Наталією Щербою серія з 4 книг про незвичайні пригоди підлітків, які живуть у чарівному світі, повному таємниць та магії. В кожній з них відразу захоплює сюжет, м'який гумор, містична атмосфера, ну і, звичайно, блискуче вміння автора утримувати читача на тонкій грані між реальним і фантастичним. Ще в романах є погоні, розслідування, поєдинки, але присутній і легкий, майже невловний шлейф романтики і таємниці, що робить їх по-справжньому цікавими як хлопчикам, так і дівчаткам. Ви потрапите у світ, де крім безликих, тобто звичайних людей, що не володіють особливими здібностями, живуть дволикі крилаті лунати, чия сила пов'язана з місяцем, і айстри, стрибуни, які користуються заступництвом зірок і здатні знаходити знаки, що вказують шлях в інші світи. Між лунатами та айстрами – багатовікове протистояння, і водночас їхні долі тісно переплетені. Зустріч у маленькому містечку Яховське юної айстри Селестини, луната Алекса і Тіма, здавалося б, звичайного безликого, випадкова і водночас зумовлена згори. Що пов'язує їхнє життя, спочатку такі далекі одне від одного, що за бар'єр треба буде пройти Тіму? Що було передвіщено Алексу в старовинному вороженні та що за дивний сон про 12 принцес так часто сниться Селестині? Ви зможете знайти відповіді на ці запитання та розкрити ще безліч таємниць, прочитавши всю серію книг «Лунастри». Ольга Войтенко. «У світлі світляків. На порозі ночі». Книга перша. Що станеться, якщо зникне світло? Інтернет? Зв'язок? Як зміняться міста, країни, планета? Чи зможуть сучасні люди жити в нових умовах? Троє підлітків. Герої книги Ольги Войтенко «У світлі світляків» змушені перевірити це на власному досвіді. Єві Лізі доведеться відкласти планшет і вперше за багато років вийти на вулицю, Тімові полишити улюблені книжки і стати її провідником у пітьмі, а Максові заново шукати себе. Про це у першій частині трилогії «У світлі світляків» «На порозі ночі». Друга частина трилогії Ольги Войтенко «У світлі світляків. Пошуки відправника» продовжує фентезійну історію про мужніх та кмітливих підлітків, які опинилися сам на сам з мороком світу, в якому повністю зникло світло. Несподіване повідомлення про допомогу, яке отримали герої, стає чимось магічним для кожного з них. Адже ні електроенергії, ані сонця по всьому світу немає вже довгий час. Нові пригоди і неочікувані знайомства починають відкривати страшні таємниці, які можуть стати ключем до відповіді на всі їхні питання. Ви не дуже любите фентезі. Тоді познайомтесь з Джуді Муді, рудоволосою бешкетницею і непосидою, яку вигадала американська письменниця Меган Макдоналд. Книги цієї серії вирізняються майстерним вмінням змалювати незвичне і цікаве у, здавалося б, буденних обставинах. Авторка також відверто розказує про те, що в житті кожного трапляються неприємності, складнощі і сварки, але з них можна й треба виходити з позитивом і усмішкою на устах. А невимушений і кумедний стиль оповіді змусить читача щиро сміятися. Загалом у серію про Джуді Муді входить понад 15 книг, і в нашій бібліотеці вже є Джуді Муді навколо світу за 8,5 днів, та Джуді Муді іде до коледжу. Пропонуємо продовження пригод веселої дівчинки з багатою уявою та яскравою індивідуальністю. Джуді завжди в пошуках нових вражень, а її настрій змінюється так само часто, як і її ідеї.
Однак ця дівчинка вміє бути по-справжньому сміливою і цінує вірну дружбу. Вона точно знає, як перетворити свою поразку на перемогу, ніколи не втрачає оптимізм і викручується з будь-якої складної ситуації. А тепер пропозиція для любителів коміксів, від якої неможливо відмовитись. Це серія про кумедного кота на ім'я Бінкі, що вважає себе космічним героєм. Її створила Ешлі Спайрс, канадська авторка та ілюстраторка дитячих книг. Насправді Бінкі ніколи не залишав свою квартиру, але його уява дозволяє йому переживати дивовижні пригоди. У своїх фантазіях він справжній космічний кіт, який виконує важливі місії і захищає свою сім'ю від інопланетних загарбників. Бінкі показує, що навіть звичайне життя може бути сповнене веселих подій, якщо дивитися на неї з уявою. Він вчить не боятися труднощів і завжди бути готовим допомогти друзям. Ще хочемо розповісти про веселу книгу-комікс «Пес-патрон і шкарпетковий монстр», написану Юлітою Ран. Вона точно сподобається вам своїми пригодами та яскравими ілюстраціями. Про що ця книга? Це історія про сміливого і кмітливого пса на ім'я Патрон, який стикається з дивовижною загадкою. У місті починають пропадати шкарпетки. Виявляється, за цим стоїть загадковий шкарпетковий монстр. І Патрон вирішує розібратися в цій дивній ситуації. Коли Патрон знаходить лігво монстра, виявляється, що той просто любить збирати шкарпетки та не збирався нікому шкодити. Водночас вони знаходять рішення, як повернути шкарпетки мешканцям міста, і навіть стають друзями. Історія сповнена веселих та захопливих подій, що не дадуть вам нудьгувати. Яскраві та красиві картинки зроблять читання ще цікавішим.